Судове засідання у справи Сергія Долженкова та Євгена Міфьодова вдруге перенесли. Учні Миколаївської школи харчуватимуться за системою шведського столу. Добрий вечір, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Сьогодні на судове засідання у справі Сергія Долженкова та Євгена Міфьодова, яких звинувачують у сепаратизмі, не з'явились прокурор та один з підсудних. Засідання вдруге перенесли. Обвинувачуваний Сергій Долженков запізнився на судове засідання. Чим на півгодини запізнилися у судове засідання? В зв'язку зі складною дорожньо-транспортною ситуацією. Останнє по-перше, і останнє попередження робить вам суд бути признано як неявкою вашого судового засідання. Зрозуміло? Да. Завчасно призначений час. Вам відомо сьогодні було, коли було призначено? Так, да, на 10:30. У 10 годин 30 хвилин ви повинні бути в центральному суді. Да. Зрозуміло? Підійдіть, будь ласка. Суддя Катерина Лагода зачитала клопотання. Судове засідання призначено на 10 годину 30 хвилин 2 вересня 2019 року. У зв'язку з неможливістю участі прокурора в судовому засіданні прошу відкласти його на іншу дату. Підпис. Суд заслухав сторону захисту. Я прошу суд отреагувати на ніяку уже вторую, фактично ніяку прокурора. Є група прокурорів. Он не один выступил. У нас второе судебное заседание фактически сформируется за его нет. Поэтому я прошу суд уведомить Генеральную прокуратуру о том, что ненадлежащим образом исполняет свои полномочия прокурора. Суддя Катерина Лагода зачитала рішення. У зв'язку з вимогом Кримінального процесуального кодексу України суд позбавлено можливості проводити судове засідання у зв'язку з заявою прокурора та обвинуваченого Міфьодова та захисника Рибіна. Разом із тим суд вважає за необхідне на теперішній час направити лист прокурору Одеської області щодо забезпечення участі у судовому засіданні для підтримання державного обвинувачення прокурора, який має повноваження у вказаному кримінальному провадженні. Оскільки вказані судові засідання, які призначалися до середини вересня, були зазначені і узгоджені разом із стороною обвинувачення. У зв'язку з цим сьогодні суд оголошує перерву у зв'язку з неявкою прокурора судового засідання до визначеної дати 5 вересня 2019 року до 11 години. Підсудний Сергій Долженков говорить, незадоволений неявкою прокурора. Просили суд обратитися до генпрокурора. Просили суд звернутися до генпрокурора, але вона задовольнила частково та звернеться до обласної прокуратури для реагування. Ми звернулися за коментарем до прес-секретарки прокуратури Одеської області Інни Верби. Вона повідомила, ситуацію не коментуватимуть. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Сьогодні близько 11-ї години дня на проспекті Богоявленському 20 сталася пожежа. Анна Данилейко знаходилася у будинку, коли почула звук пожежної сирени. Я просипаюсь. Я прокидаюсь. Сирени. Приїздять пожежні машини. Ми виходимо на вулицю і розуміємо, що у нас пожежа в будинку. Вимкнули електропостачання. Ну, аварійна операція повністю відбулася. Як бачимо, успішно. Погасили доволі швидко, десь приблизно протягом півгодини. Ну, як швидка реакція, я взяла телефон, документи і вийшла на вулицю. Рятувальники прибули на місце за 4 хвилини після виклику. На місце було відправлено 3 відділення 4-ї державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю було встановлено, що на горищі сталося замикання електрощитової з подальшим розповсюдженням. Площа пожежі склала 5 метрів квадратних, було задіяно 3 одиниці техніки та 12 чоловік особового складу. Площа пожежі ліквідована на площі 5 метрів квадратних. З будинку евакуювали 2 мешканців. На час гасіння знеструмили електромережу. Об 11:40 пожежу ліквідували. Василь Філімон, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Козацькі розваги, майстер-класи та відкритий урок хімії. В загальноосвітній школі номер 6 відзначили початок навчального року у новому форматі. Навколо будівлі школи облаштували декілька інтерактивних локацій. Я у второму класі вже вчусь. Я вже навчаюся у другому класі. І ми робили зараз віночок, який будемо пускати на воду і загадувати бажання. Ну, щоб в тата вже були канікули і ми поїхали на море. З іншого боку шкільного двору дітям розповідають про козацькі традиції та демонструють, як треба, і дають повправлятися з умовною шаблею та клинком.
Нас от козацькі розваги нас запросили попрацювати з діточками, тому що ми розуміємо, що якщо ми будемо передавати дітям традиції, а ми робимо це в ігровій формі, там набагато легше це все, щоб у них залишилося. Тому що коли діти граються, вони набагато легше приймають ту інформацію. А ми під цих час саме таких ігор передаємо дуже багато. По-перше, традиції, що таке коло козацьке, що таке повага. Давай по голові бию, не соромся. Молодець. Давай, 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 наклепай, наклепай його. Ми гралися в козацькі розваги, ми стрибали, ми билися, ми тренувалися. Корисно це для спорту, щоб він не тренувався, і ще для боротьби. Це добре. Після козацьких розваг на школярів очікувала смуга туриста. Локація «Туристична смуга перешкод» – це елементи гімнастики, акробатики, силової фізичної підготовки, де діти згадують те, як вони літом бігали, лазили. Ми їх налаштовуємо на новий навчальний рік, на те, що їм прийдеться протягом року долати різні перешкоди, командна робота, де вони підтримують один одного. Ну, цікаві такі елементи, де вони вже налаштовуються на цілу працю фізичну таку ось. Дуже сильно сподобалось це, тому що у минулі начальні роки цього не було, а у цей навчальний рік це було дуже весело. Також школярам показали демонстраційні хімічні досліди. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Шведський стіл замінить традиційну роздаткову систему харчування у новому навчальному році в Миколаївській академії дитячої творчості. Це експериментальний проєкт. На Миколаївщині це перша школа, яка харчуватиметься по-новому. На шкільній кухні 8 кухарів. Наталя Крамалова працює тут шеф-кухаркою 12 років. Має 30-річний стаж. У школі вперше працюватиме за новою системою, каже, меню поки розробляють. Зараз обговорюємо, які дві перші страви готувати. Дві каші там, пюре, печення. І, припустимо, будуть у нас котлетки морквяні, оладки морквяні, запіканки усілякі, сирники. Що дітям подобається, те і будемо готувати. Будемо робити опитування для дітей та батьків. Як вони скажуть, будемо намагатися робити вже по-новому. І як затвердять меню, будемо намагатися все краще робити. В Академії дитячої творчості навчається 1144 учні. За системою шведського столу харчуватиметься середня та старша школи. Курці викладатимуть на прилавок, звідки діти самостійно обиратимуть, чим пообідати. 16-річному Денису Захарову така перспектива до вподоби. Я можу сам вибрати те, що я хочу їсти. Тобто підійти до стенду та вибрати саме те, що хочу. Компот, борщ, суп з горохом. Протягом року в школі готувалися до впровадження проєкту, вивчали технології та методики. Приймали досвід шкіл Києва, Запоріжжя та Львова. Придбали необхідне обладнання. Це італіянське обладнання, яке має такий підігрів, тому їжа буде постійно тепла і дитина має мати теплу тарілочку, тому що воно обладнане сучасними мерамітами італіянського виробництва. На реалізацію проєкту з міського бюджету виділили 100 тисяч гривень. Батьківський комітет доклав ще 200. Олена Токаренко, мама 11-класниці, ідею шведського столу підтримує. Меню дитина вдома теж намагається собі складати. І дивлячись сьогодні те, що є у нас тут, то я ось бачу, що є овочі свіжі. Це можна салати придбати тут, потім йдуть в гарнір, іде до другого в меню. Те, що саме ось овочі, фрукти, те, що дітям найбільше корисно. Попередня вартість комплексного меню становитиме 10-15 гривень. Але що можна зробити на 12-15 гривень? Звичайно, будемо. Сьогодні ви бачили, що пюрешка, м'ясо, салатик, так надалі. Але може коштувати те, що дитина обере. Ми будемо робити 2-3 види каші. Це буде гречневе, пшенична, або пюрешка, або
булгур, ну, така каша, ну і, звичайно, м'ясо. І за бажання батьків, коли ми проведемо тестування і анкетування батьків, ми побачимо, яка дитина може щось їсти, щось не може. Тому будемо пристосовуватись до кожної паралелі. Уляна Юрах навчається у 9 класі. Дівчинка полюбляє солодке. Хоче, щоб у нове меню додали більше десертів. Тут були просто булочки, а якісь такі. Тут були просто булочки, а якихось цікавих десертів не було. Я хочу якихось тістечок з дуже смачним кремом. Щось таке смачненьке. Щось крім булочок. Протягом вересня шкільне керівництво складатиме меню для нової системи харчування з урахуванням побажань учнів та батьків. І жовтня в їдальні запрацює система шведського столу, а поки школярі харчуватимуться за старою системою. Світлана Кльосова, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного продовження вечора. Наступний випуск новин дивіться о 19:00. Побачимось.